Біля будівлі обласної ради зібралось близько 30 людей. Серед них Сергій Палієнко. Чоловік проходить процедуру гемодіалізу у центрі нефрології і діалізу понад рік. На акцію прийшов підтримати відокремлення центру в окреме некомерційне підприємство. Я, допустим, винужден, не тільки я, а ще 20 чоловік. Я, скажімо, вимушений, і не тільки я, а ще 20 людей першої зміни просинатись у 4-й годині ранку, аби приїхати на 5-ту на діаліз, провести 4-годинну процедуру і поїхати. Люди 4-ї зміни закінчують процедуру о 10-й годині вечора. Така ситуація склалась у зв'язку з тим, що недостатньо площі для встановлення нових апаратів. Встановити нові апарати немає де. Керівництво обласної лікарні проти розширення відділення, говорить завідувачка центру нефрології та діалізу Тетяна Костененко. На сьогодні в черзі на діаліз 98 людей з усієї області. Ми вимагаємо відділення в окреме комунальне некомерційне підприємство діаліз і нефрологія, тому що ми так можемо розвинутися. З січня цього року, навіть з кінця того року, у нас головний лікар Ример Петро Іванович, на жаль, він зараз хворіє. І він, я до нього виходила з пропозицією, з планом, як ми можемо розширитися. У нас нефрологічне відділення, наприклад, у зв'язку навіть із послугою, воно у нас не заповнене на 100%. Воно заповнене на 30%. Тобто 35 ліжок, а зараз там лежить 10, 11, 9. Тому було би реально розширити діаліз, якого не вистачає. Нічого не робилося. Знайшли інвесторів одного, другого. Одні абсолютно безкоштовно робили повністю ремонт, безкоштовно обладнання. Не хочеться. Виконуючи обов'язки головного лікаря обласної клінічної лікарні Дмитро Бачинський розповів, 17 вересня із головою обласної ради та можливими інвесторами обговорювали це питання. Ми домовились про те, що ми починаємо з однієї кімнати, де можна встановити 3-4 апарати додаткові. Інвестор забезпечує там обладнання, встановлення бустерної системи, очистки води і так далі, і так далі. Ось, і це було б як першим кроком до забезпечення. Цим самим ми могли зберегти, ну не то що зберегти, а надати медичну допомогу більше, ніж 32 хворим на рахунок. Але ну, це Тетяна Володимирівна запросила даних інвесторів, тобто вони якось контактують, я не знаю, я їх перше побачив, вони не зверталися до керівництва лікарні. Але наразі пройшло вже більше тижня, я надав свої координати цим інвесторам, все. Але відповіді абсолютно немає ніякої. Серед інших причин наміру відокремитись від лікарні завідувачка центру нефрології і діалізу Тетяна Костененко називає маленьку заробітну платню персоналу та неможливість розпорядження грошима, які надходять від Національної служби здоров'я України. Ми можемо заробити, тобто, 2 мільйона 204 тисячі, якщо ми відділимося в окреме НСЗУ. Це враховуючи, в 10 разів ми закладаємо, я закладаю більше на медикаменти, тобто я пацієнту можу купити любий еритропоетин, а не тільки український, а той, який йому підходить. Я можу йому залізо купити, навіть ми можемо гіпотензивні купити, все, що у нас по нацпереліку. Мало того, я в 2 рази ми підвищимо заробітну платню. Потім розширяємося на 12 місць, тому можу надати пацієнту в 3 зміни 250 вилікувати, а в 4 зміни до 300. Дмитро Бачинський говорить, пацієнти центру нефрології і діалізу користуються також послугами інших відділень лікарні під час лікування. У разі відокремлення новоствореному комунальному некомерційному підприємству доведеться укладати договори з іншими закладами на надання аналогічних послуг. Скільки у нас разів було, що виникає зупинка серця під час проведення, це повинні бути реанімаційні заходи, реаніматологи, спеціальне обладнання, як штучна вентиляція легень. Це обстеження як комп'ютерної томографії даних хворих. Завідувачка центру нефрології і діалізу Тетяна Костененко звернулась до депутатського корпусу обласної ради із проханням підтримати відокремлення. Голова обласної ради Вікторія Москаленко говорить, питання треба розглянути з юридичної та економічної сторін. Ми це вивчаємо вже 2 місяці, і у нас є позиція адміністрації лікарні, яка фактично проти цього, і є позиція лікарів, які працюють там. Конфлікт назрів із адміністрацією в стосунках, тому, звісно, нам необхідно його вирішувати. Якщо ми знайдемо
підстави юридичні і, саме головне, фінансові існування окремого КНП, тоді, я думаю, що будемо готувати його на сесію голосувати. На сьогодні у відділенні гемодіалізу лікується 167 людей з усієї області. Приїжджають тричі на тиждень. У відділенні 4 зали із апаратами для гемодіалізу, їх 17. Пацієнтка центру Надія розповідає, що місяця на додаткові ліки для діалізу витрачає 5-6 тисяч гривень. У нас є главврачі. У нас є головні лікарі, які взагалі не піклуються про діаліз хворих. Закупив лише одні ці, ні систему, нічого не купив. Як нам лікуватись далі? Процедура гемодіалізу життєво необхідна для пацієнтів із нирковою недостатністю, говорить Тетяна Оксаніч, лікарка відділення гемодіалізу. Всі ці гемодіофільтри – це штучна нирка, яка заміщує. Замісна ниркова терапія, коли організм не справляється із дезінтоксикацією, пацієнт переводиться на цей вид замісної ниркової терапії. Пацієнт тут підключається через голки. Є насоси, які перекачують. У цьому діалізаторі відбувається очищення. Тут зустрічаються два потоки. І з іншої сторони йде розчин, який очищує від усіх токсинів. За допомогою монітору медичний персонал відстежує процес діалізу. За словами завідувачки Центру нефрології і діалізу Тетяни Костененко, у разі відокремлення у центру буде більше грошей на медичні потреби, придбання необхідних ліків для пацієнтів та технічного обслуговування апаратів гемодіалізу. Валентина Гурова, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.